Слава Ісусу Христу! Дорогі телеглядачі, дорогі в Христі брати і сестри! 19 серпня наша церква відзначає один із найбільших праздників церковного року – Преображення Господа нашого Ісуса Христа. Всі три євангелисти – Матей, Марко і Лука – розповідають у своїх євангеліях про те, що перед своїми страстями і смертю Ісус Христос узяв із собою на гору Тавор трьох учнів – Петра, Якова та Івана, і переобразився там перед ними. Вже саме слово «переобразився» говорить про те, що Христос став дечим іншим, змінився. Євангелисти розповідають про це коротко. Обличчя його сяїло не наче сонце, а одежа стала білою, наче світло. Біля нього з'явилися старозавітні пророки Мойсей та Ілля і розмовляли з ним. І раптом ясна хмара огорнула їх, і з хмари було чути голос – «Це мій улюблений син, якого я вподобав, його слухайте». Євангеліє від Матея, 17 глава, з 1 по 9 стихи. Кожна подія, яка є записана в Євангелії і яка відбулася в житті Ісуса Христа, ніколи не відбувалася просто так. Але кожна подія із життя Христа має для нас велике значення. Подія Христового переображення має надзвичайно важливий і глибокий богословський зміст. Як я вже сказав, Христове преображення відбулося безпосередньо перед Його муками і смертю на Христі. І оця подія переображення ще раз показує і підтверджує нам ту істину, що Ісус Христос є всемогутнім Богом, є Сином Божим, який прийшов на цю землю для того, щоб спасти кожну людину із гріховного рабства. Багато дослідників говорять про те, що Христос узяв із собою на гору Тавор Петра, Якова та Івана – для того, щоб об'явити їм свою славу, своє божество. Щоб, коли побачать його страждання і смерть на Христі, вони зрозуміли, що він приймає це добровільно для того, щоб спасти людство. Але також подія Христового переображення має велике значення і для нас з вами. Своїм переображенням на горі Тавор Христос показує велич і гідність людської природи. Він показує нам, що кожна людина, яка старається праведно прожити своє земне життя, людина, яка любить Бога, яка єднається із Христом у святих тайнах, у святому причасті, так само буде сяяти у Царстві Небесному у вічному блаженстві. Багато хто може сказати, що все це вигадка, брехня, фантастика, і не знати, чи воно так буде. Але якщо ми називаємо себе християнами, то мусимо визнавати ті правди, які подають нам Євангелії, і виконувати ті заповіді, які дав нам Господь Бог. Іван Богослов у книзі Откровення, 7 глава, побачив великий натовп людей, які стояли перед Божим престолом, одягнені у білі одежі і тримали пальмові вітки у своїх руках. Біла одежа є символом чистоти, слави, непорочності. Звідси бачимо, що та людина, яка прожила своє життя у чистоті, у правді, у злуці з Богом, буде перебувати у небесній славі із Христом. Ми всі покликані до того, щоб перебувати із Богом. Ми покликані до того, щоб бути святими. Кожна людина має велику гідність і цінність у Божих очах. Кожна людина є створена на образ і подобу Божу, має безсмертну душу. Тобто бачимо, що Господь Бог вже із самого нашого зачаття покликав нас до святості. Через святу тайну хрещення ми народжуємося до нового життя із Богом. Можна сказати, що у святій тайні хрещення кожна людина певним чином переображується. Людина помирає для гріха і починає жити для Бога. Людина стає дитиною Божою. У тайні хрещення ми здобуваємо собі ту освячуючу Божу ласку, яка є, конечно, необхідною для нашого спасіння. І тому кожній новоохрещеній людині дають білу одіж, яка символізує чистоту, святість і гідність цієї людини. Тобто бачимо, що кожен християнин, кожен із нас так само пережив оцю подію переображення. Можемо зробити висновок, що переображення полягає у тому, що людина помирає для гріха. Помирає ота гріховність, яка є в людині, і людина починає жити по-новому, жити з Христом, жити у Божій ласці. Все було б гаразд, якщо б людина після хрещення не впадала в гріхи. Але проблема в тому, що після тайни хрещення ми дуже часто впадаємо у різноманітні гріхи. І тут Христос подає нам святі тайни сповіді і Євхаристії, приступивши до яких ми знову повертаємо собі ту Божу ласку, живемо з Богом.
Тому знову ж таки бачимо, що все наше християнське життя має бути невпинно пов'язане із Христом. Тому що ми в своєму житті дуже часто чинимо гріхи. Наша людська природа є дуже слабкою і схильною до гріха. І тому ми зобов'язані завжди боротися зі своїми спокусами і гріхами. І саме у святих тайнах, у святому причасті ми знаходимо ту духовну допомогу у нашому житті. Ми єднаємося із Христом. Це Христос кріплює нас своїми ласками, додає нам сили для боротьби із гріхами. Але, на жаль, ми дуже часто забуваємо про це. Ми легковажимо службою Божою, святими тайнами і часто приходимо до церкви тільки із обов'язку. Ми часто думаємо собі, що можна прожити ціле життя в гріхах. Можна не молитися, не сповідатися, не причащатися. Ми думаємо собі, що Господь Бог – це суворий суддя, і щоб задовольнити Його, треба хоча б раз на рік прийти до церкви, посповідатися і запричащатися. Навіть сьогоднішній праздник Преображення Христового для багатьох людей заключається в тому, щоб посвятити первоплоди фруктів і овочів. Ми не можемо бути такими легкомислячими. Пам'ятаємо собі, що ми є покликані до святості. Христос своїм преображенням показує нам, якими святими, досконалими і чистими ми з вами повинні бути. А те, що ми такими не є, цьому виною є наші гріхи. Ми є дуже дорогими і цінними у Бога. Каже апостол Петро, що знайте, що ви були викуплені від вашого життя суєтного не тлінним золотом чи сріблом, але дорогоцінною кров'ю Христа, непорочного і чистого анця. Перше соборне послання апостола Петра, перша глава з 18 по 19 стихи. Пам'ятаємо собі, що Господь Бог чекає від кожного із нас святості. Чекає від нас того, щоб ми так само переобразили своє життя, теж стали святими і непорочними. А святість вона здобувається самопожертвою, самовідреченням, любов'ю до Бога, молитвою, тим, що ми будемо ходити до церкви раз на рік, сповідатися і причащатися раз на рік, ми ніколи святість не осягнемо. Ми будемо святими, можливо, один день, один місяць, можливо, навіть одну годину. І на тому наша святість завершиться, тому що ми є грішні люди. А от коли ми стараємося боротися зі своїми гріхами, працюємо над своїм життям, молимося, постійно приступаємо до сповіді і до святого причастя, ми в такий спосіб стаємо святими. Пам'ятаємо собі, що ми не ходимо до церкви для того, щоб просто виконати обов'язок. Але ми ходимо до церкви для того, щоб єднатися із Христом, щоб здобути святість, щоб переобразити своє життя, своє серце настільки, щоб у нас замешкав Христос. Каже Христос такі слова: «Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той у мені перебуває і я в ньому. Як мене послав живий Отець, і я живу Отцем, так і той, хто їсть мене, житиме мною». Євангеліє від Івана, 6 глава. Тому стараємося переобразити наше життя. Стараємося викинути із нашого серця, із нашого життя все те, що заважає нам до святості. Тому що немає такої людини, яка була би повністю святою. У кожного із нас є свої гріхи, спокуси, проблеми, з якими нам треба боротися. Боротися і здобути перемогу у цій боротьбі з гріхами ми можемо тільки із Христом, тому що це Він є нашим Господом і Спасителем. І тільки у злуці із Христом ми осягнемо святість, чистоту і спокій нашої душі. Слава Ісусу Христу!